Відзнаку всеукраїнського рівня отримав екс-наставник Черкаських мав. Йдеться про тренера Анатолія Федоренка. Про це інформує прес служба клубу. Екс-наставник команди отримав звання заслуженого тренера України за результати вихованця мав Івана Ткаченка. Присвоєння звання відбулося наказом міністра молоді та спорту Вадима Гуцейта. Почесне звання Заслужений тренер України присвоєно першим наставникам срібних призерів чемпіонату світу Ю-23 з баскетболу 3х3. Таким чином Анатолій Федоренко отримав відзнаку як перший тренер Івана Ткаченка. Спортсмен у листопаді 2019 року здобув срібло чемпіонату світу. Анатолій Федоренко тренував головну команду черкаських мав упродовж двох сезонів 2005 та 2006-го років. Потім разом із командою здобув путівку до Суперліги, посівши друге місце в Вищій Лізі України. Після цього Федеренко працював 6 років із юнацькими командами. Зокрема, був наставником. Мав 97 де й починав Іван Ткаченко.